Вітаю, час новин у студії Марія Котенко. Коротко про головне. У Шомську відкрили другий на Тернопільщині інклюзивно-ресурсний центр. З початку жовтня тернополяни платитимуть більше за послуги водоканалу. Сьогодні завершився третій день змагань у конкурсі на кращу артилерійську батарею серед команд оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України. Тепер про це та інше детальніше. У Шумську відкрили другий на Тернопільщині інклюзивно-ресурсний центр. Він створений для навчання дітей з особливими освітніми потребами. У ньому займатимуться 235 дітей. Центр коштує понад 260 тисяч гривень. 160 виділили із державної субвенції і 100 – з місцевого бюджету, повідомила директор центру Олена Гром'як. Ми зараз у Шумську, тут відкривають другий в області інклюзивно-ресурсний центр. За моєю спиною відбувається урочисте відкриття, присутні діти, які навчатимуться у центрі. Інклюзивно-ресурсний центр облаштували в приміщенні колишнього гуртожитку. Це шестирічний Назар Нагналюк. Він один із дітей, які будуть відвідувати центр. Мені подобається. Я люблю м'ячики, люблю те кататися. Лікувалися ми в Рівному, їздили, ходив в школу на інклюзивну освіту, поступив. Поки з дітками грається. Просто він, бачите, мене дуже активний. Його в школі всидіти тяжко. Мені треба, щоб він оце свою енергію мав де діти. Логопед обов'язковий, психолог. У Шумській громаді 17 дітей на індивідуальній формі навчання, троє – на інклюзивній формі, 95 дітей з інвалідністю та 120 з порушенням мовного розвитку. Ці діти будуть відвідувати інклюзивно-ресурсний центр. Займатимуться факультативно, розповіла директор центру Олена Гром'як. Основним завданням центру це буде комплексна діагностика, визначення рівня розумового розвитку. Також, відповідно, потім будуть створюватися індивідуальні програми навчання, і дітки будуть працювати з фахівцями, логопедом, вчителем лікувальної фізкультури, психологом. Також будуть надаватися методичні рекомендації по роботі для педагогів і консультації для батьків. На відкритті центру був віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. За його словами, інклюзивно-ресурсні центри створюють по всій Україні. На розвиток інклюзивної освіти в Україні виділили 500 мільйонів гривень. Інклюзивно-ресурсні центри зараз почали створюватись, бо ми прийняли зміни до закону про освіту, де передбачена інклюзивна освіта, інклюзивні класи, інклюзивно-ресурсні центри. Зараз виділена субвенція 500 мільйонів гривень на питання інклюзивної освіти. Тобто створюються інклюзивно-ресурсні центри, де 70% видатків – це на закупівлю методичних матеріалів, дидактичних матеріалів, обладнання для діток із особливими потребами, а десь 30% – це надбавки викладачам, педагогам, які будуть працювати, в тому числі і в цих інклюзивно-ресурсних центрах, із діточками з особливими освітніми потребами. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Зазначу, перший в області інклюзивно-ресурсний центр відкрили в Гусятині 3 вересня цього року. Загалом на Тернопільщині їх має бути 20. Заборгованість Тернопільського водоканалу за електропостачання – 11 мільйонів 700 тисяч. Це одна із причин підвищення тарифів за послуги підприємства, сьогодні повідомив директор Володимир Кузьма. З початку жовтня люди платитимуть за воду на 15% більше, тобто дорожче – на 2,5 гривні. Зараз тариф – 12 гривень і 14 копійок. Вчора близько 20-ї електропостачання відключили двом адмінкорпусам водоканалу. Підприємство з дуже швидкими темпами пророщує збитки, і на 1 вересня ми маємо заборгованість за електроенергію вже на суму більше 11 мільйонів 700 тисяч гривень. З початком нового року ми отримали неприємний сюрприз від Нацкомісії, коли вони наприкінці
попереднього року, переглянули тариф на електроенергію і надалі майже щомісячно переглядали ціну електроенергії в сторону збільшення, не коригуючи наших тарифів. При цьому ще раз хочу звернути увагу, що ми не сиділи склавши руки, ми подали нові розрахунки ще в серпні 2017 року, але знову ж таки, хто цікавився ситуацією, знає, що Національна комісія впродовж другої половини 2017 року, першої половини 2018 року працювала нестабільно, дуже багато засідань не відбулося, оскільки не було повноважного складу Нацкомісії, і фактично вони не могли розглянути наших тарифів. Вже з травня місяця є повноважний склад Нацкомісії, ми відповідно включені в чергу на перегляд, але процедура перегляду тарифів дуже сильно формалізована. Звичайно, що в такому випадку ми будемо клопотати перед Обленерго про можливість розтермінування боргу для того, щоб мати можливість поступово розрахуватися по цих боргах. Володимир Кузьма зазначив, що від водоканалу подали позов до суду, щоб уникнути відключення води споживачам. Він зазначив, що через борг підприємства електроенергію можуть відключити усім об'єктам водоканалу. На рівні нашого законодавства є певні взаємосуперечливі норми. З однієї сторони, законодавство, яке регламентує порядок роботи енергопостачальних організацій, є передбачено право застосовувати відключення при наявності заборгованості. В той же час є закон про питну воду і питне водопостачання, який один з принципів держави закріплює – це неприпустимість відключення об'єктів централізованого водопостачання і водовідведення. В зв'язку з цим ми, використовуючи судову практику, також звернулися з позовом до суду щодо заборони для Обленерго проводити відключення наших об'єктів. За два тижні в області розпочнеться кампанія з вакцинації диких тварин проти сказу. Про це нам сьогодні повідомив начальник відділу організації протиепізоотичної роботи обласної Держпродспоживслужби Володимир Марків. За його словами, вакцинація на території Тернопільської області буде проводитися повітряним розподілом за допомогою літаків Ан-2. Триватиме пероральна вакцинація 6 днів. Вчора таку вакцинацію диких тварин від сказу розпочали в Івано-Франківській області. Провести вакцинацію лисиць проти сказу переральним способом, який до того в області ще ніколи не застосовувався. В Україні був застосований вже впродовж кількох років. От, і тепер вже проводиться та вакцинація тотальним способом на території цілої України. Та кампанія, я б сказав, вона вже від вчорашнього дня почалася з Івано-Франківської області. І обов'язково, значить, п'ята за обліком піде наша область в тій кампанії. Це буде можливо через два, можливо через три тижні. О, але суть яка полягає в тому, що при допомозі авіаційної техніки літаком, багатоцільовим літаком Ан-2 буде розкидуватися приманка, всередині якої є капсула з вакциною. От, так звана вакцина антирабічна, Броварабіс, це наш виробник український, в Броварах випускає її. І розкидають на відстані, значить, має бути розкинуто не менше 20 приманок на 1 квадратний кілометр. От, з розрахунком на те, щоб лисиці споживали і таким чином проводилися вакцинації. Це являє собою контроль за використанням вакцини. Через місяць після завершення вакцинації тої переоральної, значить, відповідно до методичної рекомендації, до методики, проводиться контроль за якістю проведення тої імунізації. Яким чином? Значить, на території, де проводилася та вакцинація, здійснюється відстріл від 2 до 4 голів на 100 квадратних кілометрів і проводиться після відстрілу забір крові. От і сиротка відстоюється з тої крові. В крові виявляються антитіла до вірусу сказу. Зазначу, за словами начальника відділу організації протиепізоотичної роботи обласної Держпродспоживслужби Володимира Марківа, від початку року на Тернопільщині зафіксовано 25 випадків захворювання тварин на сказ. З них 11 випадків припадають на лисиць, які є носіями сказу. Сьогодні завершився третій день змагань у конкурсі на кращу артилерійську батарею серед команд оперативного командування сухопутних військ Збройних сил України. Військовослужбовці Тернопільської окремої артилерійської бригади також приймали участь у конкурсі. Змагання відбувалися на Рівненському полігоні, повідомляє пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа.
Артилеристи демонструють розвиток сили, спритності, витривалості та здатність протистояти навантаженням в процесі військово-професійної діяльності. У спортивній номінації армійцям довелося подолати смугу перешкод у 6 етапів. Бігали зі спорядженням через колеса, перескакували повз колючий дріт, подолали ділянки інженерних загороджень, розбирали та збирали автомати, діставали та переносили на ношах пораненого. У ході виконання нормативів артилеристам довелося привести гармату до бою, попередньо визначивши координати, навести її на цілі та виконати нормативи з вогневої підготовки. В цілому артилерійські розрахунки і завдання справились добре, показали хороші результати, тож надіємося, що наша команда, а саме військові частини Тернополя, займе перше місце. Сьогодні в Затоці на Одещині розпочався всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця». У ньому беруть участь понад 30 команд з різних областей України. Від Тернопільщини за звання найвеселішої і найкмітливішої команди боротиметься збірна команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу». Її керівник Наталія Білоус, яка зараз перебуває у Затоці, розповіла, на фест привезла 12 ліцеїстів від 5 до 11 класу. Щоб попасти на цей фестиваль, потрібно брати активну участь у житті кавенівського руху України. Відповідно, це проходять ще деякі етапи в різних областях, саме Ямпіль Сумської області, саме Житомир, також Лубни, відомий фестиваль «Первосміг» і багато-багато інших. І відповідно по цьому складається рейтинг. Фестиваль скликав багато друзів і відповідно тут з'їхалося і учнівські команди з різних областей України. Тут присутні і Маріуполь, і Одеса, і Запоріжжя, Лубни Полтавської області, Чернівці. Багато є із Черкас команд, із Вінниці, і багато-багато ще на підході. І сьогодні саме розпочинається цей фестиваль зірковими гостями, дівчата із Житомира. Це спільний проект, який існував вже багато років і існує. Вони будуть саме в журі у нас. Гарна дуже атмосфера, звичайно, трошечки нас зустріє дощ, але ми надіємося, що саме в нашій команді це буде на фарс. Зазначу, всеукраїнський фестиваль юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця» проходитиме у Затоці на Одещині по 15 вересня. Завтра у Тернополі в «Сінема-Сіті» о 19-й годині відбудеться допрем'єрний показ фільму «Коли падають дерева». Це драматичний фільм спільного виробництва України, Польщі та Македонії. Режисеркою і сценаристом фільму є Марися Нікітюк. У стрічці йдеться про історію 5-літньої бунтівної Вітки, її двоюрідної сестри підлітка Лариси, повідомляє арт-директор Тернопільської кінокомісії Наталія Чорна. Це історія, котра торкається кожного. Вона розповідає про бунтівну 5-річну дівчинку, яка, ну, по суті, залишилася наодинці з власними проблемами. І про проблеми її дворідної сестри Лариси, котра закохалася в бандита. Бабуся їй каже, що ну це ж не гарно. Мама так само, ну, якось їй не до дитини в цей час. І от це все переживання, коли світ здається величезним, ти зовсім маленька людина, і коли на тебе падають проблеми, як величезні дерева, все це переосмислено в стрічці. Стрічка отримала величезну кількість уже від знак, вона отримала хорошу дуже репутацію і попит у глядача, котрий з радістю приймає її. Прем'єра відбудеться саме 13-го числа, тому Тернопіль має унікальну таку можливість. На допрем'єрному показі працюватиме Соломія Струс. Повний репортаж цієї події дивіться в середу о 20:40. На цьому у мене все. Більше новин дивіться на нашій сторінці у Фейсбуці. Новини ТТБ, обласне радіо. У студії працювала Марія Котенко. На все добре.